Таємниця життя незбагненна, але ми не можемо відмовитися від спокуси, пізнати її та зрозуміти від просвітництва до сентименталізму і романтизму. На початку ХІХ століття освічені європейці повторювали слова гете про незбагненну таємницю життя, як людина, однак має пізнати і зрозуміти просто тому, що не може відмовитися від такої спокуси. Що ж спокушало європейських інтелектуалів, можливо, саме життя, історична дійсність тієї бурхливої доби. Ім'я Гетта в історії світової культури символізує генія об'єктивності, якщо Шилер у своїй творчості в тіле прагнення щирих просвітян, що боролися за права людини, то Гетте намагався осягнути перспективи цієї боротьби. І ті об'єктивні обмеження, які природа визначила для людського розуму та його спроможності змінити світ. І не лише природа, а й історія, саме та, що її всередині XVIII століття відкрили співвітчизники і старші сучасники гете, Лесінг і Кант. Славнозвісний пан Жорден сказав би, що філософи прийшли якраз вчасно зі своєю філософією. Філософію історії адже саме наприкінці XVIII століття історія настійно нагадала про себе добі, що ставилася до неї здебільшого зневажливо. Для пізнього просвітництва ствердження права людини на почуття, на самореалізацію пройдений етап. Знаменитому герою Гете, юному Вертеру, що вийшов із середовища небагатого бюргерства усвідомлення самодостатності притаманне мало незнародження, так само властивий йому і максималізм у дружбі, у коханні, у самопізнанні. Однак реальність навією вертеру думку про нікчемність людини, проголошеною напівбогом. Якщо вважати творчість гете підсумком просвітництва, то слід думати, що це вже не чисте просвітництво. Колись у радянському літературознавстві існували уявлення про просвітницький реалізм гете, проте і за радянської доби поважні українські вчені, як от Білецькі, закликали обережно поводитися. З терміном реалізм, який виник лише в XIX столітті і характеризував явище притамання саме цій добі. Що ж до правди почуття, то нею у другій половині XVIII століття опікувався спеціальний художній напрям сентиметалізм, назва якого саме і походить від французького слова почуття – сентимент. Залежно від відповіді на запитання про те, що є вищим розум чи почуття, митці другої половини XVIII, початку 19 століття свідомо обирали між просвітницьким класицизмом і сентименталізмом. Ранній гете був ближчим до сентименталізму, пізні до просвітницького класицизму. Однак, загалом усі художні явища XVIII століття, що пропагували ідеали доби розуму, можна вважати приналежними до просвітництва як єдиного ідейно художнього напрямку цієї доби. А відтак говорити, наприклад, про просвітницький роман Свіфт Дефо або просвітницьку філософську повість Вольтер. Іноді сентименталізм ще називають преромантизмом, тобто Перед романтизмом адже справжній культ почуття супереч розуму пов'язаний з наступним за просвітництвом великим стилем доби романтизмом. Романтизм у світовій культурі виник як реакція на реальні результати втілення просвітницьких ідей у соціальну історичну практику. Добрі від природи люди, прості буржуа, взяли до рук зброю, аби захистити свої природні права, утілити просвітницькі гасла свободи, рівності і братерства, і потопили Францію в крові. Жодний тиран, жодний загарбник не знищив стільки французів, скільки знищили вони самих себе під час великої французької революції. Крім того, саме ця революція породила найбільшого тирана і загарбника за всю попередню історію Наполеона Бонапарта. Полум'я наполеонівських війн кінця XVIII – початку 19-го століть охопила всю Європу від Іспанії до Росії. Інтелектуальне і художне переосмислення просвітницької віри в розум та народження нових ідей відбувалося не в епіцентрі історичних подій, а в провінційному затишку, звиклому до роздумів. Тож маємо знову завітати до Єни, бо саме її вважають батьківщиною німецького романтизму. Тут були написані перші романтичні твори і перші маніфести романтизму. Їхні автори брати Шлегелі, Фрідріх і Август Вільгельм, а також Людвік Тік і Фрідріх Гарденберг, який писав під псевдонімом Новаліс. Першими розгорнутими художніми творами романтизму вважають незакінчений роман Новаліса про середньовіччя Генріх фон Офтердінген, опублікований у 2008 році. У 1802 році та поему англійця Семіола Тейлора Колріджа Сказання про Старого Моряка. Батьківщиною англійського романтизму став Кемберленд – Озерний край на півночі Англії. Тут наприкінці 1790-х років. Колрідж разом зі своїм другом Вільямом Ворсфортом написали вірші і поеми, які потім об'єднали в анонімну збірку Ліричні балади. Із тією збіркою пов'язаний початок існування озерної школи в англійській поезії, представників якої називають лейкістами. У творчості єнських романтиків і лейкістів є багато спільного, почасти це пояснюється спільністю їхніх філософських та літературних інтересів. До речі, лейкісти були обізнані з новими течіями німецької філософії. Так, ключове значення для розуміння духу раннього романтизму мають ідеї Шелінга. Саме Шелінгу, зазначав колід, ми завдячуємо завершенням та найважливішими перемогами теперішньої філософської революції. Мета мистецтва за шелінгом це не роздуми, а споглядання, лише безкінечне гідне споглядання, а безкінечними є тільки несвідоме, тому справжнє мистецтво не може бути розумним, раціональним, тобто таким, яким хотіли бачити його просвітителі. Мистецтво несвідоме, воно дозволяє людині відчути себе у вічному Всесвіті, у Богові, відчути єдність із усім сущим, свою залежність від цілого і від кожного його елемента. Тільки в цьому розумінні людина підвладна законам природи. Колрідж писав, що хоче зробити філософську систему Шелінга доступною для англійців і досягнув своєї мети. Прочитавши сказання про старого моряка, його співвітчизники були глибоко вражені. Така реакція доводила, що автору поеми таки вдалося донести філософську революцію, як ні до свідомості, то принаймні до сердець читачів, а для романтика це найважливіше. Сюжет поеми Колриджа доволі простий. Під час весілля до одного з гостей підходить незнайомий літній чоловік це старий моряк. Власне, у поемі лише два персонажі старий моряк і весільний гість. Перший хоче розповісти другому якусь історію, тим часом як другому ніколи слухати адже весілля в розпалі, а він близький друг нареченого. Нарешті весільний гість вирішує поступитися, аби позбутися старого, однак розповідь моряками мохід захоплює його увагу. Читать бачить самотній корабель у бурхливих водах Атлантики, шторм жене його кудись до Південного полюса, де він неминуче бути затертий кригою. І тут, ніби добре, знамення над судном закружляв білий альбатрос, з ним корабель вирвався з крижаного царства, птах. Довіряв морякам, брав їжу з рук, та якось старий моряк просто з нудьги вбив його. Убивство альбатроса призвело до жахливих наслідків, Опівдні сонце стало кривавим і зменшилося до розміру місяця. Мертвий штиль, спека, море зайнялося різнобарними вогнями. Чи то від задухи, чи то від невідомої хвороби всі моряки померли, але водночас ніби якісь автомати продовжували виконувати свою роботу. Живим залишився лише старий моряк. Довгими днями і ночами він плив невідомо куди, потерпаючи від жаху, йому судилося вічна віч стикнутися з потворним життям у смерті, долою тих людей, які безглуздо живуть, безглуздо вбивають. Зрештою, старий моряк таки повертається додому. Час від часу його серце стискає, нестерпний біль і не відпускає доти, доки він не знайде людину, яка вислухає його історію. За Шелінгом справжнє мистецтво є несвідомим. Старий моряк не знає, які саме висновки весільний гість зробить із почутого. Єдина мета його розповіді позбутися власного болю. Оповідач не говорить, з якими ознаками, серед тисячі пізнає того, кому має сповідатися. Вочевидь, це той, кого хоче про щось попередити, від чогось застерегти, той самий дух, що, на думку старого моряка колись покарав його за злочин. Проблему цінності кожного окремого життя порушував егетте. Однак він ще цілком належав до великої доби розуму, доби, для якої мислення очевидна реальність і цінність, а буття неочевидна. Фауст як геніальна спроба знайти гармонію мислення і буття, завершив цю добу. Утім, Гетте вже усвідомив очевидну істину Нового століття, ґрунтуючись на абстрактних цінностях мислення. Людина неспроможна досягнути гармонії з природою і самою собою. У цьому, власне, і полягала трагедія його Фауста. Не мислення як буття, а буття як мислення, ось гасла ХІХ століття. Романтизм починається з нового розуміння сенсу буття і мистецтва. Мистецтво відтепер не мислення, мислення образами, а буття реальність. Воно і є той нестерпний біль, який стискає серце митця і не відпускає доти, доки не виліться сказанням, піснею, твором мистецтва. Справжнє мистецтво має безкінечну кількість адресатів, і кожен з них сприйматиме сповідь митця по-своєму. Мистецтво, отже, не така річ, що має вплинути на розум, дати якісь певні знання. По суті, від ідеї просвіти через мистецтво романтики повертаються до античної ідеї очищення, катарсису. Культ серце від самого початку замінив у романтизмі просвітницький культ розуму. Людина XVII-18 століття, яка спочатку мислить, а вже потім існує, замінила нова романтична людина, що всім серцем віддається буттю, парунає у пристрасть почуття співчуття. Романтизм. У літературі та мистецтві кінця XVIII століття першої половини 19 століття. Це художній напрям, представники якого зображували людину в розмаїті її виявів, пошук як норму життя, хоч би яким суперечливим, незавершеним він був, ідеал як найвищу, хоча й абстрактну цінність, утілення якої в реальність є найбажанішим і майже неможливим.